Вітаю вас! Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. У ці хвилини на театральному майдані Тернополя мають засвітити головну ялинку міста. Там зараз перебуває наш кореспондент Тарас Бурак. Він з нами на прямому зв'язку. У нас виникли деякі технічні проблеми із Тарасом Бураком, тож дивіться, як засвічували ялинку о 19-й годині. А у Шумську встановили рекорд України. Це найбільша ялинка з круасанів. Її зробили із 4000 круасанів, оздобили 36 імбирними пряниками. Їх розставили на ялинці так само, як розташовані 36 сіл в Шумській громаді. Круасани випекли на місцевому підприємстві. Рекорд організували, щоб завершити цикл святкування 870-річчя Шумська. На встановленні рекорду в Шумську зібралися близько 250 людей. Про це повідомив поліцейський Роман Стрижак. Це площа Героїв Майдану у Шумську. Тут працівники міської ради завершують прикріплювати шпажками елементи шестиметрової ялинки. Верхівка із медово-імбирного печива з логотипом громади. Її викладає юристка Світлана Антонюк. Верхівка з шести частин, які випікалися окремо, потім поєднувалися у таку чудову композицію. А ялинка уся з 25 окремих частин, які також складені за допомогою круасанів, з'єднані між собою. Це верхівка нашої ялинки, яка виготовлена з медово-імбирного печива нашою місцевою майстринею з села Жолобки, Лозовицькою Оксаною. Гілки і стовбур ялинки сформували із 4000 круасанів з солодким наповнювачем. Їх безкоштовно надали у місцевому підприємстві. Задекорували пряниковими кульками із назвами 36 сіл Шумської об'єднаної територіальної громади. Начальниця відділу земельних відносин Ганна Чолинець прикріплює пряник бірок. Зараз я викладаю кульку з селом Бірки. Це одне з таких наших віддаленіших трішки сіл нашої громади. Тому воно в нас, у нас ще кульки розташовані, так як розташовані села нашої громади, по такому ж принципу від нашого міста Шумськ. 11-річна Юлія Поліщук розповідає, прийшла з подругами, щоб скуштувати круасани. Я прийшла сюди, щоб скуштувати круасани із полуницею і шоколадом. Ялинку склали за 2 години 20 працівниць міської ради. Рекорд України встановили у категорії «Кондитерські вироби розміри», повідомила експертка національного проєкту «Книга рекордів України» Надія Чистяк. Довжина 6 метрів, ширина нижнього ярусу 4,5 метрів. Рекорд встановлено! Вітаю всіх! Голова Шумської об'єднаної територіальної громади Володимир Плетюк розповідає, чому організували такий рекорд. В Шумській громаді проживає біля 22 тисяч жителів, і все захід провели дійсно для цих жителів громади зафіксувати, що вони є згуртованими і що вони можуть працювати на рекорди. Таким чином ми завершуємо цей рік рекордів, який присвячений 870-річчю першої згадки про місто Шумськ. Рекорд встановили, ялинку розібрали на 27 позицій, частину із них відправлять на схід військовослужбовцям, громадською організацією «Схід і Захід єдині», а частину з'їдять жителі цієї громади. Дівчата, як вам круасан? Дуже добрий. 13 коробок із круасанами і печивом передадуть військовослужбовцям сьогодні, розповів Володимир Плетюк. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Найбільша ялинка з круасанів – це перший рекорд, який встановили на Шумщині. З 1989 року на Тернопільщині зафіксували більше 45 рекордів України, повідомив представник національного проєкту «Книга рекордів України» Ігор Підчебій. За його словами, Книгу рекордів України заснували у 2002 році.
Перегляд відео зі слідчого експерименту вбивства тернополянки Тетяни Підвашецької на сьогоднішньому засіданні суду зробили закритим. Таке клопотання подав представник сім'ї вбитої Василь Притула. Також сьогодні прокурор Олексій Смиричук зачитав матеріали, які будуть долучені до справи. Зокрема, це вилучені речі з квартири Тетяни Підвашецької. Серед них кухонний ніж зі слідами крові, яким, ймовірно, вбили тернополянку. Наступне судове засідання щодо вбивства Тетяни Підвашецької відбудеться 27 грудня об 11:30. Більше про засідання розповість Богдана Сарабун. До суду прийшли захисники Андрія Горбатюка, Петро Груда та Тарас Боднарчук, представники сім'ї вбитої Тетяни Підвашецької, Василь Притула та Володимир Рубінський. Мати та бабуся вбитої на засідання не прийшли. Прокурор Олексій Смиричук зачитує матеріали, які долучають до справи. Серед них – протокол огляду квартири Тетяни Підвашецької, який слідчі проводили 16 квітня цього року. Зі шкарби плям бурого кольору, які знаходились по квартирі по вулиці Леся Курбаса, 9, квартира 99. Об'єкт номер 1 – фрагмент сліду взуття, виявлено при вході до квартири. Об'єкт номер 2 – електронний прилад «Асістант», виявлений при вході до кімнати, який був поміщений до цих пакетів. Об'єкт номер 3 – жіноча тряпчаста сумка чорного кольору з особистими речами Підвашецької. Об'єкт номер 4 – грошові купюри 5 та 20 гривень зі слідами речовини бурого кольору, які були поміщені до паперового конверту з відповідними пояснювальним написом та скріпленим підписом понятих. Об'єкт номер 5 – кухонний ніж зі слідами речовини бурого кольору, виявлений під журнальним стойлком, який був поміщений до паперового конверту. Адвокат обвинуваченого Тарас Боднарчук заявив, що огляд в квартирі Тетяни Підвашецької провели незаконно. Перше, за своїм змістом, це не огляд місця події, це обшук. Відкриваються тумбочки, шафи, оглядається сумочка. Це по своїй суті це є обшук. Разом з тим цей документ названий оглядом. Крім того, як в самому протоколі огляду місця події, так і в будь-якому іншому документі не зазначено, які ж були підстави, передбачені статтею 223 Кримінального процесуального кодексу України для проникнення до володіння особи без ухвали слідчого судді. В даному випадку, я вважаю, таких підстав жодних не було. Їх є три. Це врятування життя людей. В даному випадку такого не було, тому що цілком перше ж повідомлення поступило, що був виявлений труп. Тобто, що там, в квартирі, нікого не потрібно рятувати. Рятування майна, ну від кого, яке майно, щоб пожежа була, потоп, нічого ж не було, майну нічого не загрожувало. Безпосереднє переслідування злочинця, всім було зрозуміло, що жодного злочинця там не було. Відповідно, жодної підстави для проникнення в житло без ухвали слідчого судді не було. Відповідно, огляд місця події, а реально обшук, який там проводився, проведений незаконно без ухвали слідчого судді. Представник сім'ї вбитої Василь Притула відповів, що підстав вважати цей огляд незаконним немає. Якщо виходити з позиції Верховного суду, який говорить, що треба розмежовувати огляд місця події, тому свідчення злочину з проведенням слідчої дії обшуку, який передбачає процедуру проникнення в житло. Позиція Верховного суду зводиться до того, якщо у нас огляд місця події, то місце вчинення злочину, то допускається навіть варіант проникнення в житло без відповідної ухвали слідчого судді. Також Олексій Смиричук зачитав протокол огляду тіла Тетяни Підвашецької. Вилучено під час огляду одяг, а саме чорна футболка із бавовняної тканини із речовиною бурого кольору на ній, бюстгальтер чорного кольору із бавовняної тканини із речовиною бурого кольору на ній, зрізи нігтів з лівої та правої руки, взірці волосся із п'яти ділянок голови, змиви з правої та лівої кистей, маски і тампони з вмістом ротової порожнини, піхви та і прямої кишки. Під час огляду застосовували технічні засоби на клініку. У мене єдине зауваження до цього документу. Щойно прокурор оголосив, що застосовувався фотоапарат. Разом з тим фотографії як додаток до протоколу не долучені. До справи долучили протокол огляду квартири обвинуваченого Андрія Горбатюка, а також його вилучені речі. Блокнот фіолетового кольору, три аркуші паперу А4 з рукописним текстом, мобільний телефон престижу, дві ампули та шприц медичний, тонометр модифікований. Перегляд відео слідчого експерименту з місця вбивства за клопотанням Василя Притули зробили закритим. Ухвалила клопотання представника потерпілих Притули задовольнити. Перегляд відеозапису здійснювати в закритому режимі, тому пресу просимо видалитися. Наступне судове засідання призначили на 27 грудня. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Нагадаю, 19 листопада суд прийняв рішення тримати під вартою Андрія Горбатюка до 17 січня 2020 року без права внесення застави. Тоді його адвокати Петро Грода та Тарас Буднарчук клопотали про цілодобовий домашній арешт. За результатами стаціонарної психолого-психіатричної експертизи, хлопця визнали осудним, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, Андрія Горбатюка можуть засудити від 10 до 15 років або ув'язнити довічно. 25-річному Андрію Горбатюку інкримінують 4-й пункт 2-ї частини 115-ї статті Кримінального кодексу. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. 27-річну Тетяну Підвашецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колото-ріжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства хлопець втік, затримали його 17 квітня. А наступного дня суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку.